Вітаю самих найкращих в Аврора. Подивимось, які сьогодні акції розпочалися з 7 по 13 включно жовтня. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. І давайте подивимось, що нового, які акції в магазині Аврора. Так, це, здається, показував минулого тижня, це все було в відео. Давайте подивимося на шампуні Head & Shoulders по 159 гривень. Зі знижкою зараз оці великі кілограмові маски для волосся 109 гривень, тут цілий кілограм іде. В акції сухий шампунь Шаума, їх є два види, мабуть, ароматом відрізняються, не знаю, по 88 гривень. Стоять з новинкою далі оці шампуні, кондиціонери. Це, здається, Корея, якщо я не помиляюсь, що ми розглядали з вами. Да, це Корея, пляшка йде з дозатором, дуже зручно. Усі по 400 мл, також можна обрати для будь-якого волосся. І проти лупи 199 гривень. В акції бальзам для волосся зміцнюючий від Acme Оберіг 500 грамів, 74 гривні. Від торгової марки Ловіт набір для брів 59 гривень. Натуральна пемза для п'яток 29 гривень. Ось таку пемзу можна придбати за 34 гривні. Це зараз зі знижкою 4 в одному. 34 гривні спонж для обличчя. Економія 10 гривень. Чоловічі спрей-дезодоранти зараз по 84 гривні. Набір станочків від Бік на три леза з гелевою смужкою, ціна 134. А зі знижкою дитяча зубна паста Саніно 39. Набір для нігтів, 4 кольори, 29 гривень. Складна щітка для волосся, також можна зекономити 10 гривень, зараз 29. Сережки 33 гривні. Ціну знижено на крем-фарбу Avena 59 гривень. Garnier Color Sensation 102 гривні. А мило для рук 500 мл, є декілька ароматів з кешбеком, 32 гривні, акційна ціна. А зі знижкою мила Б'янка, тут дуже багато різних ароматів, по 18 гривень, 140 грамів, це не маленьке. А зі знижкою підгузки для немовлят Діно Бебі, 189 гривень, 40 штук. Жіноча гігієна Лібрес, 29 гривень, зверніть увагу, дуже хороша ціна. В акції до рук від Кови та морські мінерали, тверде мило, тут 400 грамів, 99 гривень. Жіноча гігієна. Тена Леді Слім. Так, новинка в магазині Аврора, антинакіп. Не було таких ще, можна прочистити пральну машину, електрочайник. 10 гривень. Запасні блоки для унітазу. Дві штуки яблуко та лимон. 15 гривень. Освіжувачі повітря Грейс. Багато ароматів. По 27 гривень зараз. Туалетний блок Брев. 54 зі знижкою. Так, це щось нове. Засіб для чищення. Про Макс для туалету. 750 грамів. 55 гривень така новинка зараз в магазині Аврора. Мило господарче, рідке, тут цілий літр, ціна 32 гривні. Так, ще від Galaxy якась новинка в Аврорі, видаляє бруд і рожу також для унітазу, ціна 69 гривень, 750 грамів. А, бачу, цінник стоїть старий. Добре, ось нові цінники. Крот, засіб для очищення труб. Цілий літр 35 гривень. І турбогей для прочистки труб 59. Про Макс
ще один гель для очищення унітазів, 750 грамів, 55 гривень. І зі знижкою стоїть засіб від свілі та грибків, 500 грамів, 39 гривень, ще й кешбек. Зі знижкою засіб для видалення плям. Теж дуже хороший відбілювач для виведення плям. Тортіла 200 грамів, 25 гривень. Пральний порошок Грюнвальд вагою 800 грамів, ціна 55 гривень. А це, мабуть, найдешевший засіб в магазині Аврора для миття посуду. 500 грамів, 16 гривень. Також для миття Гелекс новинка, 480 грамів, 44 гривні. Ой, старий цінник, вибачаюсь. Бальзам для миття посуду, ефективний навіть у холодній воді, цілий літр, 64 гривні. І тут є декілька видів. Це, мабуть, да, суниця і екзотик, це різні аромати. Ось такий набір від Gelex можна придбати за 109 гривень. Дійсно економно виходить для чищення. В акції зараз засіб для миття посуду Top Effect 940 грамів, ціна 49 гривень. Кошики круглі по 12 гривень, кольори в асортименті. 34 гривні кошик для дрібниць на 1,5 літри. Зі знижкою тримач для туалетного паперу 77 гривень. Ось такий прозорий і точнісінько такий самий, тільки білий. Також 77 гривень. В акції пластиковий ківш по 19 гривень на літр 250. Так, це щось нове. Що це таке? Давайте проб'ємо, тому що вішалка. А як вона? А, я зрозумів. Ось, вона кріпиться з двох сторін, ось з цієї сторони і з цієї сторони кріпиться до стінки. І на неї можна повісити рушники. Ось так. Ціна 29 гривень. Кольори в асортименті, це, бачу, новинка. Так, кутова поличка металева. Також має два кріплення на двосторонньому скотчі. Показую вам як новинку, 179 гривень. Так, а це також, бачу, новинка. Їх не було, були трішки інакші. На жаль, цінника немає. Мильничка нова, також кольори в асортименті, але без піддона. 29 гривень. Зі знижкою зараз стоїть набір Фрекінбок. 49 гривень цей набір. Серветки, тут 5 штук серветок і у подарунок, скажіть мені, пакети для сміття з ручками йдуть у подарунок. Дуже хороша акція, я думаю, що господиньки звернуть увагу, зверніть увагу. Серветки для прибирання віскозні, тут 3 штуки, тут 5 штук, вибачаюсь, а цінник, ну, написано 3 штуки. Давайте проб'ємо, 44, значить це не ці. Це якісь інакші, а які, не знаю. Цінник є, а серветок нема. Так, 3 штуки, оці йдуть, тільки по 3 штуки, але їх щось я не бачу в акції. Зі знижкою зараз ось такі на цукор, да? Чорні та білі, по 29 гривень, скло і дозатор пластик. Зі знижкою зараз ось такий термометр вуличний, 29 гривень. Також в акції зараз лампа, зі знижкою можна зекономити 10 гривень, 34 гривні. Серветки для зняття макіяжу, 20 штук, 17 гривень. І також в акції серветки для інтимної гігієни, 20 штук, 17 гривень. Серветки паперові, 350 штук в упаковці, ціна 49 гривень. Сто 50 штук двошарові хустинки, 32 гривні паперові. Зі знижкою також вологі дитячі серветки, 120 штук, плюс 12 у подарунок.
кешбеком. Серветки Ліро, також в акції, 110 штук дитячі, з клапаном, 29 гривень. 15 гривень вологі серветки, 15 штук, кешбек. А ось такі можна придбати за 9 гривень, також кешбек, 15 штук. Вологі дитячі туалетний папір, 44 штуки, зараз зі знижкою, 29 гривень. Рушник паперовий двошаровий, 39. Так, ось такий папір туалетний продається в'язкою, 4 штуки, 47 гривень. В акції туалетний папір Рута, 4 штуки двошаровий з персиком, 49. Так, це якась новинка. Коховинська папірня, дитячий туалетний папір, тришаровий, 170 відривів, 4 рулони. І він дійсно такий добре набитий, бачу, що важка упаковка. Зараз проб'ємо ціну. 64 гривні та кешбек. Туалетний папір ніжний дотик, 6 рулонів, двошаровий, 59 гривень. Ще одна новинка в магазині «Аврора» – це туалетний папір. Тут аж 12 рулонів. Йде двошаровий. І зараз проб'ємо, скільки коштує така упаковка. 109 гривень. Так, ну що, господинки, з'явився ось такий відпарювач. І я скажу, що він класний, непоганий. Сюди заливається вода. Одразу нагрівається, і ви можете відпарювати свої речі, повісив на вішак. Так, і що тут ще у нас? Вертикальне та горизонтальне відпарювання. Посилена подача пари. Антикрапля. Автоматичне відключення. Ну, що я хочу скажу, річ хороша, дійсно хороша. Я бачу, що вони йдуть в декількох кольорах. І його ціна зараз 899. Також бачу, що з'явилися вітродуйки, як я говорю. Лібертон – непогана фірма. Бачу, можна вибирати потужність обдуву і нагрів також можна обрати. І зараз проскануємо ціну, тільки знайти штрих-код потрібно. З гарантією 12 місяців 499 гривень. Зі знижкою зараз ніж для сиру та для чого ще? Для картоплі, да, мабуть? Чи тільки для сиру цей ніж? Ні, для картоплі також. Дуже хороша знижка зараз. Можна скористатися нагодою. 29 гривень. Новинка ножі. По ручках бачу, що нові. Давайте відкриємо, подивимось. Ціна ножів 149 гривень. Ну, що я скажу, гострі, дуже гострі. Я поки витягував, трішки порізався навіть. А зі знижкою форми для випікання кексів 64 гривні. Кольори в асортименті. 49 силіконова форма для випікання кексів, 6 штук. 15 гривень зараз мішечок кондитерський для крему. Також в акції ось ця форма на 9 кексів, 77 гривень, кольори також в асортименті. Ось такі одинарні форми для випікання кексів у формі троянда по 5 гривень. Прихватка 29 гривень. 55 гривень термометр для духової шафи. 19 гривень форма металева для печива пазли, 4 штуки. Зі знижкою зараз терка кухонна плоска з металева, ну металева повністю вона йде, а по 17 гривень. Лопатка кухонна, металева ручка 34 гривні. Металеві щипчики кухонні зараз лише 29 гривень, також зверніть увагу. І ось такі також можна придбати зараз за 29 гривень. Металеві кулінарні.
зі знижкою ніж кухонний, 64 гривні, металевий, 44 гривні сито-миска кухонна з двома ручками та підставками. Скатертини зараз по 77 гривень в магазині «Аврора». Зверніть увагу, великий вибір. 27 гривень зараз ось такі, ну, написано «сухарниці». Можна на стіл поставити, положити сюди якусь гарну серветку і виложити хлібчик. Дуже гарні підставки. Я ще минулого разу на них дивився. І ціна, здається, була не сильно висока. Так, ціна такої підставки. 9 гривень. А це спеціальний захист в умивальник, точніше в раковину, де ви маєте посуд. Зараз є знижкою 29 гривень. І за кольорами можна вибрати різні. Знову з'явилися ці келихи, їх надзвичайно швидко розкуповують, навіть по повній вартості, ніхто не чекає знижку. Вони по 129 гривень. У нас з'явилися ось такі нові пляшки для олії в такому темному склі з кришкою. Ціна 69 гривень з кешбеком на 750 мл. І ще є ось така схожа, тільки кругла форма. Ще одна нова пляшка, ємність для напоїв на 1 л 400, скляна з пластиковим корком і ручка досить зручна. Капібара. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. Так, мої батони попадали, продадуться. Хотів сказати, що дивіться, вже навіть я. Та що ж вони падають? Ялинка новорічна. Економних вам покупок, до зустрічі. Нехай у вас все буде якнайкраще.